Круасани – це один з моїх улюблених десертів. І це один з тих десертів, які я ніяк не можу підкорити. Круасани – така примхлива випічка, але не любити їх неможливо. І сьогодні я буду вкотре пробувати робити тісто на круасани. Забіжу трішки наперед і зізнаюсь, що в принципі залишилась задоволена результатом. Думаю, що я на правильному шляху. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це просіяти борошно. Для листкового тіста бажано використовувати борошно хорошої якості. Зараз, на жаль, дуже часто трапляються продукти з жахливою якістю. Я зовсім не рекламую, а лише скажу, чим користуюсь я. Це харківський виробник Рома. Тісто з цим борошном виходить не забите і гарно тримає форму. До просіяного борошна додаємо молоко кімнатної температури, цукор, сіль та свіжі живі дріжджі. Вмикаю свого кухонного помічника на найменшу швидкість та вимішую своє тісто 10 хвилин. Звичайно, що це тісто можна і вручну вимісити, але тісто на круасани виходить туге, як на пельмені чи вареники. І його потрібно дуже добре вимісити, щоб в подальшому воно було еластичне і не рвалось під час розкатування. Тож, якщо у вас вдома є такий помічник, раджу ним скористатись. Коли тісто добре вимісилось та зібралось в грудочку, додаю до тіста вершкове масло кімнатної температури. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та вимішую тісто ще 10 хвилин. Спочатку буде здаватися, що тісто окремо і масло теж саме по собі, але під час вимішування масло поступово вмішається в тісто, та тісто знову буде гарною грудочкою. Те, що діжа після вимішування майже чиста, признак того, що тісто повністю вимішане. Оскільки тісто дріжджове і опару ми з вами не робили, потрібно дати дріжджам хоч раз попрацювати. Тому накриваю діжу з тістом харчовою плівкою та залишаю його в спокої при кімнатній температурі на 1 годину. Пройшов час, тісто збільшилось в об'ємі 2 рази та стало ще більш однорідним, через те, що в ньому гарно розвинулась клейковина. З тіста я сформувала приблизно квадрат. Виклала його на шматок харчової плівки та накрила ще одним шматком плівки. І ось так каталкою формую квадрат зі стороною 16 см. Та ось в такому стані відправляю його в холодильник на ніч. Ну а вже на наступний день можна продовжувати приготування нашого листкового тіста. Нам потрібно з масла сформувати квадрат, теж зі сторонами 16 см. До цієї процедури я дістала своє масло з холодильника десь за півгодини, щоб воно хоч трішки нагрілось і стало більш піддатним. Тепер з пергаменту складаємо квадрат, теж відповідно зі сторонами 16 см. Думаю, по відео зрозуміло, яким чином потрібно складати пергамент. Посередині в пергамент вкладаємо наше масло. Спочатку каталкою розминаю масло. До речі, жирність мого масла 72%. Це дуже хороше масло і я задоволена його якістю. А якщо вас цікавить, яке саме масло я використовую, пишіть в коментарях. Далі по згинам складаємо пергамент у квадрат та каталкою розподіляємо масло по квадрату та кладемо наш квадрат в холодильник на півгодини. Коли пройшов час, дістаємо з холодильника наше тісто. В холодильнику воно теж трішки збільшилось в об'ємі, а це означає, що дріжджі гарно роблять свою роботу. Та розкатуємо тісто у прямокутник. По ширині він має бути як сторона квадрата з масла, а по довжині як 2 таких квадрата. Тісто холодне, тому розкатати його не дуже легко, але можливо, тому будьте наполегливі. Посередині викладаємо наш квадрат з масла. Тістом обгортаємо масло та краї тіста гарно скріплюємо між собою, щоб при розкатуванні масло не почало вилазити. Починаємо розкатувати тісто з маслом, починаючи з середини до країв.
Розкатуємо обережно і тільки в одному напрямку, щоб масло всередині рівномірно розподілилось. Цей раз я нічим не присипаю поверхню, оскільки тісто і так досить туге, але водночас еластичне. Розкатуємо в один довгий пласт і складаємо його до середини зі зміщеним центром донизу, а потім наполовину. Думаю, що по відео все зрозуміло. Таким чином ми складаємо наше тісто у 8 разів, якщо я правильно підрахувала. Загортаємо тісто в харчову плівку та кладемо в холодильник на півгодини. Коли пройшов час, виймаємо тісто з холодильника. Цей раз я вже присипала поверхню борошном, але зовсім трішки, бо чим більше ми розкатуємо тісто, тим ніжнішими стають тонкі шари тіста. І якщо тісто прилипне до поверхні під час розкатування, воно може порватися, і через ті дирочки буде виступати масло. Словом, треба все робити, щоб ніжні тонкі шари тіста не порвались під час розкатування. Тісто знову розкатуємо з середини до країв в одному напрямку. Розкатуємо тісто вздовж згину, який ми зробили минулий раз, тобто по довжині. Складаємо цей пласт тіста у 3 рази. Загортаємо тісто в харчову плівку та відправляємо його знову в холодильник на 30 хвилин. Тісто та масло під час розкатування нагрівається, тому кожен раз після цієї процедури тісто потрібно класти в холодильник. Коли пройшов час, я ще раз розкатала тісто у довгий пласт та склала його у 3 рази. Взагалі може здатися це розкатування та складання тіста такою загайною роботою. Але коли ви щось готуєте на кухні чи щось інше робите по господарству, то така робота робиться заодно. Сам процес розкатування не займає багато часу. Це був останній раз мого розкатування. Якщо маєте бажання, можете ще раз його розкатати та скласти в 3 рази. Я обгортаю тісто харчовою плівкою та кладу його в морозилку. Звичайно, якщо бажаєте, то можете відразу робити з нього якусь випічку, круасани чи якісь слойки з начинкою. Це тісто можна зробити та зберігати в морозилці. Дістати, коли вам зручно, та розморозити в холодильнику. А після цього готувати з нього якісь смаколики. А в наступному відео ми з вами приготуємо з цього тіста нову, але вже відому випічку з такого дріжджового листкового тіста з дуже ніжною та смачною начинкою. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи здогадались ви, який саме вид випічки ми будемо робити з цього тіста. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!